Вітаю вас, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube-каналу. У нас сьогодні швиденький огляд моєї мого придбання на аукціоні Віолі. Вирішив я собі придбати відкритки. Зараз вас відкриємо. Подивимося, що у нас тут цікаво і прийшло. Поштою. Ой, новий поштою. І відкритки у нас аукціону Віолі. Дивимось. Перша ось така відкритка. Матики Germany. Спочатку думав, що брізна, але вона все-таки ось така ось невеличка десь відрізняється. Ось такі зображені гарненькі. Наступна наша відкритка. Більш схожа на фото. Відкритку. Карт-пошт. Ось такі ось відкритки. Печатку з новим кодом. 52-й рік. Ось. Відкритка. І загіст. Пошкарт. Та культура. Тираж 10 тисяч штук. Такий рік щось не бачу я. Ось у нас відкритка. Ось така ось кольорова. Вже були такі популярні. Трошки розмальована. Ніколаєвий. Ось така ось відкритка. Ось така ось фотовідкритка. Це музики під звездами Балканські. Полярні. Також відкритки. Ось така ось цікава відкритка. Пісня трьох друзей. Танкістів. Бачите, поштова картка. Тираж 50 тисяч штук. Гарні відкритки. Ось така ось дитяча відкритка. Поштова картка совєтські графіки. Всяко художник. Та новості 5 копійок, який рік не бачив. Відкритки ще ось така пісня Каті. На пам'ять Лілі от Іри. 40-й, кстати, год написано. Так. Ну, українська. Відкритка, рідна мати моя. Поштова картка, тираж, в принципі, 250 тисяч штук. Ну, видно, дата Міністерства оборони СССР. Можна сказати, ось така ось агіт. Ну і остання, ні, не остання, ось така відкритка. Поштова листівка. Ну і останнє. Така відкритка. Підписна. 51-й рік. Ну, ось такий короткий огляд моєї куклі аукціону Віолі. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей. До побачення.